Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Гість нашої студії – народний депутат України Олександр Опанасенко. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, останній пленарний тиждень. Які ваші очікування, перечуття і, можливо, прогнози? Ой, головний прогноз – не прогноз, а моє очікування, щоб був кворум. Тому що ми ж розуміємо, що бюджет був проголосований на минулому парламентському пленарному тижні. І зрозуміло, що багато депутатів зараз будуть чи в округах, чи вже в якихось там поїздках, чи, можливо, відрядженнях, чи відпусках. Я не знаю. Головне, щоб у нас був кворум і щоб ми хоча б вівторок та в четвер були у нас результативне голосування. А стосовно законів, я все ж таки сподіваюся, що ми розглянемо. Ну, по-перше, у нас є багато ратифікацій, які от просто не вистачало голосів, щоб ми зробили і трошки так завершили там на доброму акорді рік і позакривали тобто навіть ці питання. Поточні ці питання. Поточні невеличкі питання, які є. А я сподіваюся, що все ж таки, можливо, там президент внесе як суб'єкт подання законопроект про антикорупційний суд, який ми вже чекаємо не один місяць, і ми зможемо прийняти в першому читанні, щоб ми відкрили той, знаєте, там відлік там двох тижнів, щоб на останніх двох тижнях, які будуть у січні, в цій пленарній сесії, щоб ми закрили це питання, так само прийняли той законопроект, щоб не переносити це питання на наступну сесію. Але до того ще треба відкликати попередні законопроекти, знаєте, тут, а з ними була проблема. Ви знаєте, тут питання, от я все ж таки вбачаю в цьому, що це певна, ну, мені здається, що певна гра відбувається з боку різних гілок влади. Якщо ви згадаєте і подивитесь, коли президенту треба було вносити якісь законопроекти, які вони були невідкладні, то ніхто не дивився на виконання регламенту як такого. Просто регламент ігнорувався, і ми можемо згадати, як приймалось рішення і вносили зміни законодавства стосовно генерального прокурора, там тощо. Фактично за день зробили реформу, опублікували і все зробили для того, щоб одна людина була генеральним прокурором. Тобто, коли є політична воля... Я думаю, що не лише мотивація, коли є мотивація, тут не до волі питання. А тут з антикорупційним судом, мені здається, що питання затягується. Воно, ви ж пам'ятаєте, скільки маневрів було. Да? Питання, наша фракція по антикорупційному суду підіймає вже, можливо, рік. Півроку тому почали підіймати питання наші західні партнери там тощо. Але було багато маневрів, пам'ятаєте. Ой, нам суд не потрібен, нам потрібні палати. Зараз нарешті нам потрібен суд, але, вибачте, Верховна Рада заважає внести президентський законопроект. Мені здається, все ж таки це такі якісь маневри зовсім по затягуванню часу. Лише це. Пане Олександре, а от це рішення загалом, от після, зокрема враховуючи ту певну конфронтацію між антикорупційними органами, воно додасть проблем? Чи навпаки має завершити це створення антикорупційної системи в Україні? Дивіться, все ж таки моє бачення цієї ситуації, яка є. Воно конфронтацію не прибере зовсім, але воно дозволить створити з часом, тому що ми ж розуміємо, що формування антикорупційного суду, незалежний підбір, там тощо кадрів, які мають там працювати, це буде певний час, я думаю, що не менше, ніж півроку, а то й рік. Але в результаті, якщо ми це зробимо, у нас буде така антикорупційна тріада, називаємо це так, у вигляді органів, які займаються слідством, обвинувачених, тобто органів прокуратури, спеціальної антикорупційної прокуратури, та фактично суду, який має працювати 24/7 і фактично притягати до відповідальності. Тому що є великий запит фактично у громадян, у виборців на невідворотність покарання. На жаль. Ми бачимо лише одне, що є повна безкарність, є люди, які в загальних судах чи в інших судах, вони просто не отримують свої законні вироки. А оце питання несправедливості, фактично воно і стимулює те, що у нас в країні всі звикли, якщо так подивитися, знаєте, є такий жарт, який гуляє, що наші жорсткі закони, які добре виписані, компенсуються м'якістю їх виконання. Тобто, ми бачимо, якщо зверху ніхто не виконує, да, закони, то яка вимога і взагалі яке право мають від звичайних українців вимагати це? Ми маємо просто будувати справедливу систему, де закон єдиний для всіх. Це єдиний стандарт. В незалежності, яку ти посаду, чи ти президент, чи ти депутат, чи звичайний громадянин, ти маєш відповідати перед законами.
Пане Олександре, але навіть у випадку найоптимістичнішого сценарію до вироків дійде, ну, навряд чи навіть в наступному році, так? Ця система запрацює вже пізніше. Ми ж розуміємо, що це процес. Ми ж розуміємо, для нас важливо, щоб ми почали, ну, перспективи, що хоча б там за рік-півтора вже почало все працювати. Просто ми можемо добре чекати, ще сподіватися, що щось воно зміниться само собою, але воно нічого не зміниться, якщо ми не зробимо перший крок. Знаєте, там як притча, прислів'я, що будь-яка велика подорож, тому тисячу кроків, починається з першого кроку. Це фраза Мао Цзедуна, мені здається. Тобто без цього, звісно, ніяк. Ніяк. Пане Олександре, ще одне резонансне питання, і от також були чималі прогнози, що воно вирішиться на останньому тижні, так званий закон про реінтеграцію. Які ваші думки з цього приводу, і чи так вкрай необхідно якнайшвидше його проголосувати? Ми вже 2 роки фракцією наполягаємо на прийнятті закону про окуповані території. Фракція навіть напрацювала, так, свій законопроект? Ну, у нас була перша редакція, потім вже друга редакція, яка вже існує, зареєстрована більше ніж 1,5 роки. До речі, хочу вас звернути увагу і так само повернути до антикорупційного суду. Фактично, у нас законопроект був зареєстрований раніше, він так само стосується питання окупованих територій там тощо, але це не було проблемою, щоб хтось інший зареєстрував інші законопроекти. Це повертаємось до питання антикорупційного суду, що це не є проблемою і не треба чекати рішення Верховної Ради, президент має подавати. У нас є чіткі вимоги стосовно цього законопроекту. Ми маємо чітко визначити, по-перше, строки початку агресії, статус окупованих територій, доєднати до цього питання Крим, прибрати будь-які моменти, які пов'язані з торгівлею, тому що у нас є рішення стосовно блокади, ми не можемо робити виключення в законодавстві, нібито дозволяти якимось органам, об'єднаному штабу, приймати рішення торгувати чи не торгувати. Ми ж розуміємо, що, по-перше, це така корупційна годівничка, і ми розуміємо, що це певні ризики несе з собою. Ми маємо бути послідовними, ми не можемо торгувати з тим, хто вбиває наших хлопців. Це, мені здається, зрозуміле питання для всіх. Ще багато там декілька таких невеличких там моментів, які ми так само вимагали, але на поточну дату я знаю, що було 3 робочі групи, навіть 2 засідання комітету, і досі, наскільки відомо, йдуться консультації між фракціями для того, щоб зібрати голоси якраз під друге читання, під конкретну редакцію. Подивимось. Для мене найголовніше, щоб там не було жодних згадок про мінські протоколи в будь-якому вигляді. Не лише просто як мінські, а так само через, знаєте, опосередковано через рішення Генасамблеї чи там Ради Радбезу ООН. Ну, не пряма згадка, так, а опосередковано. Пане Олександре, а згадані вами ключові, на вашу думку, позиції, вони є для вас безкомпромісними, чи все ж таки ви готові? Знаєте, а для чого ми приймаємо закони? Ми приймаємо закони для того, щоб вирішити питання. Навіщо приймати закони, аби просто поставити галку, нібито є закон, а закон ні про що. Ключовим питанням нам треба визначити статус того процесу, який у нас є на Сході, для того, щоб захистити тих самих наших хлопців, які воюють там. Тому що, ну, прикладів, пам'ятаємо той приклад з прикордонником Колмогоровим, якого фактично за законами за мирним часом засудили на 13 років, потім апеляція зупинила, чи касація зупинила це рішення, зараз в нього по новій піде справа. Але якщо б у нас статус того процесу, який є на Сході, був якраз як війна, і ми визнали, що це давно, тоді б не було такого питання, коли людина, яка там стоїть і захищає Україну, вона зараз під ризиком ходить під статтями, тому що фактично де-юре там є багато правових колізій, які можуть викликати, і будь-який хлопець, який воював чи воює зараз, він може бути засудженим. Мені здається, що ми маємо в першу чергу захистити на законодавчому рівні та з точки зору прав цих наших хлопців, які беруть там участь, а по-друге, ми маємо просто закріпити статус Російської Федерації як окупанта та агресора, так само в нашому законодавстві, і повісити на них всі зобов'язання згідно міжнародних конвенцій, які є. Наскільки важливим є час, враховуючи те, що прогнози на результативні голосування цього тижня, вони не оптимістичні, чи буде катастрофічним, якщо закон не буде проголосований найближчим часом? Ну, ви знаєте, скільки ми вже у війні? Фактично з квітня 3,5 роки, да, мені здається, з квітня 14-го. Ну,
анексія Криму почалася у березні, да? кінець лютого. Ось, ну, от, то четвертий якщо, рік, так, ви знаєте, ви знаєте, для мене найголовнішим є прийняття цілісного закону, який вирішує це питання. Проблема, що в цьому законі, до речі, який був зареєстрований, не прописано жодного алгоритму. А от проведення по поведенню з тими територіями, як ми їх повертаємо? Якщо ми говоримо про прийняття подібного закону реінтеграцію, то там має бути прописана чітка дорожня карта. Що ми робимо першим кроком? Що ми робимо другим кроком, третім, четвертим, п'ятим? І коли ми проводимо вибори? Щоб не сталося так, що от нібито за два роки там на правах Путіна нам повернуться території, ми будемо їх повністю утримувати. Мені здається, це буде неприйнятно не лише для мене, як народного депутата, а так само для українців. Пане Олександре, до інших питань. Практично не вирішувала Верховна Рада цієї сесії питання кадрові, а їх накопичилося дуже і дуже багато. От на цей тиждень також були певні прогнози, але яка ваша позиція? Такі питання, як призначення голови НБУ, Рахункової палати, Центральної виборчої комісії, наскільки вони далекі від компромісу? Ну, я не є суб'єктом перемовин стосовно, і взагалі як опозиційна фракція не беремо участь в таких перемовинах, які є, які ви фактично, коли фактично вирішують, хто має зайняти цю чи іншу посаду. Мені здається, що все ж таки цей процес, він так само швидко не вирішиться, тому що, ну, голову НБУ ми чекаємо вже там, скільки, більше ніж півроку. А Рахункову палату, я думаю, що півтора року. Ну, ЦВК взагалі ще більше. Взагалі, да. ЦВК є суб'єктом подання президент. Ну, ми маємо розуміти, головне, щоб українці розуміли, що це не є питання у Верховній Раді. Верховна Рада може підтримувати чи не підтримувати рішення, але вона не є суб'єктом, який ініціює подання тої чи іншої особи. Наприклад, по ЦВК всі фракції та групи мають подати всі свої пропозиції до президента. Президент має внести подання пропорційно до місць. Немає досі подання. Хто є винним в цій ситуації? Мені здається, одна з гілок влади, яка чітко, за якою чітко закріплено. То саме про НБУ. Він має подати Верховну Раду пропозицію про особистість, яка персоналі, яка має зайняти цю позицію. А з чим ви пов'язуєте зволікання? Немає бажання змінювати ви людей, знаєте, я чи думаю, немає компромісу? Я думаю, що тут є питання з точки зору і голосів, і персоналій. Тут, я думаю, що йдуть певні, ну, я не знаю, торги, я скажу так, що це є консультації, а для того, щоб, по-перше, обрати ту людину, яка буде обіймати цю посаду, а найголовніше, щоб під нею було 226 голосів, для того, щоб її затвердити на цій посаді. Я думаю, що це є процес консультацій, і, можливо, там друга причина, багато експертів називає, що у президента досить коротка лава запасних. Тобто в нього недостатньо людей, які йому, можливо, на 100% там вірні, да, а для нього це найважливо, да, щоб вони виконували його настанови та були на 100% лояльні до нього. Чекаємо. Пане Олександре, ну і політична ситуація, наскільки вона є спокійною чи неспокійною з вашої точки зору? На моє чітке переконання, зараз ми бачимо просто стандартний процес, і він є, ну, мені здається, природнім. Да? Природнім пояснюю чому. Революція гідності, за чого люди вийшли? Не лише за того, що там Янукович розвернув Євросоюз, там тощо, ну, від Євросоюзу до Росії. Ключова проблема є незадоволеність поточним суспільними правилами гри, які є в нас в країні. Тому що є там певні еліти, які керують країною, але є певна, по-перше, ну, недостатньо. Скажімо так, як це пояснити краще, так, щоб було зрозуміло. Суспільний договір, який працює зараз, він не відповідає тим суспільним вимогам і реаліям від наших громадян. Ключова проблема в чому? Є зверху люди, які там культивуються, є певні політичні еліти, які постійно змагаються між собою, щоб сісти зверху. Вони керуються олігархами, які через свої медіа там щось інше монетизують та впливають та розподіляють торенти, яка належить усім. І ключовий момент революції гідності – треба було змінити правила гри. Правила гри не змінилися.
люди, обличчя трошки змінилися, але вони все одно з тої самої групи, яка постійно була при владі. І ключове, просто ми бачимо те саме. Є корупція, є там особи, які наближені, так само доють рентою. Олігархи не втратили свою силу. Вони так само впливають на політику в Україні. Створення монополії, ніхто не займається демонополізацією. Це ключове питання. Україну треба, ну, створити стимули. Ніхто не захищає, ну, суди так само працюють за телефонним правом. Ну, фактично, на моє чітке переконання, революція, вона не є закінченою, тому що вона не досягла фінальної мети – зміни правил гри. Пане Олександре, а чому ці правила не змінюються? Адже ми в парламентсько-президентській республіці, і парламент, який ви представляєте, є чи не найпродуктивнішим парламентом за усі часи незалежності? Так, я погоджую з вами, ми прийняли багато законів, багато таких досить і потужних речей. А по багатьом з них ми вже крокуємо назад. Зробили в 15-му році 3 кроки вперед, зараз зробили 2 кроки назад. Це стосовно антикорупції там тощо. А мені здається, це недостатня політична воля людей, тих еліт, які прийшли до влади в 14-му році. Тобто це питання до президента, який говорив, що він буде жити по-новому, та всі мають жити по-новому. На жаль, всі живуть не по-новому. Ви вважаєте, що по-старому нічого не змінилося? Ну, мені здається, що таких структурних, реальних реформ в управлінні держави не змінилося. Принципи залишились ті самі. Черговою парламентською сесією, наскільки ви задоволені? Практично усі анонсовані на цю осінь реформи, вони були проголосовані. І бюджет, як ви згадували на початку, був ухвалений ще кілька тижнів тому. Дивіться, я не задоволений певним моментом. По-перше, ми не продовжили, маємо закінчити ту антикорупційну, створити антикорупційний суд. Ми не прийняли важливий закон стосовно стимулів, да, створення стимулів для бізнесу. Ми маємо робити все, що від нас залежне, для того, щоб пиріг ВВП України збільшувався. От один з моментів – це заміна податку на прибуток на податок на виведений капітал. Це залишило б гроші в системі, дозволило б додаткові мати ресурси підприємствам, інвестувати свій капітал, основні фонди, там тощо, розвиватися нашому бізнесу. Тобто це, ну, така інвестиційна приваблива річ. Що можна ще? Ми не прийняли, досі не просунулись в питання реформи наших фіскальних служб. Тобто не прийняли закон про службу фінансових розслідувань, та поки що не крокуємо вперед по реформі податкової. Ну, для мене, мені здається, оце. На цьому треба так само зосередитись, тому що ми маємо створювати економічні стимули, щоб економіка України розвивалася. І ми маємо зменшувати роль держави, тобто зменшувати відсоток втручання держави в економіку. Держава не є ефективним менеджером. І чим більше ми будемо приймати тих законів та усувати державу від регулювання, економіку, да, дозволяти саморегулювальні організації та, ну, так само полегшувати і податковий тиск. І найголовніше – це податкове адміністрування, тому що зараз у нас податкові ставки в середньому навіть менше, ніж в середньому по Європі. Але адміністрування, скільки часу ми витрачаємо на це, ну, це треба так само вирішувати. Ну, на завершення кілька слів про досягнення вашого профільного комітету. Ви представляєте комітет з питань свободи слова та інформаційної політики. Наскільки результативною була ця сесія цей рік? Ну, ми прийняли достатньо, більш результативні були законопроекти минулому році, якраз тоді і про радіоквоти. Ну, більш там, такі системні, так. Да. В цьому році у нас було багато законопроектів, які такі точечні, технічні зміни. Ну, що я можу сказати? Я думаю, що у нас один з найефективніших комітетів і найпрозоріших своєї діяльності. У нас, ну, я вам скажу так, що за 3 роки, якщо у нас не відбулось лише одне засідання... Через відсутність кворуму, да, так? У нас всі засідання відбуваються, ми максимально прогресивно працюємо над всіма викликами є. Дійсно, є непокоїть та ті проблеми певні стосовно нападів взагалі на журналістів. І зараз це є велика проблема, це реальний виклик перед правоохоронними органами, які мають забезпечувати законодавство України, виконання законодавства України, дозволяти журналістам виконувати свою роботу. Ну, будемо сподіватися, що ці ситуації завжди будуть на фокусі уваги комітету. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Олександр Опанасенко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.